Обмеження руху містом в прийдешні вихідні. У зв'язку із проведенням фестивалів у Черкасах перекриють дві вулиці. Про це інформує прес-служба Черкаської міської ради. Для заходів у межах фестивалю «Трипільські зорі» 29 червня перекриють дорогу на вулиці Гагаріна між Замковим та Остріжним узвозами. Дорожнє табу триватиме із 16 до 17 години. Поза тим, прийдешнього дня із 16 години обмежать проїзд непарною стороною бульвару Шевченка від площі Богдана Хмельницького до парку Сосновий Бір. Усе через рух велоколони. В межах фестивалю всі разом за сім'ю. Дорожнє табу мають зняти вже за півгодини.